Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Що несеш мені в тихому імені? В зливі кіз, перевитій, важкій. Що нашепчуть вуста твої стримані, несповитій тривозі моїй? Чи над канами надпломенистими, де я пісню твою перестрів, знов розсиплешся аметистами з-під холодних і зламаних брів? Що з твоїми словами невмілими, хто їх трунком гірким напоїв? І біжать між березами білими білі руки в тривоги мої. Іван Драч, тихий етюд. А гість сьогодні у мене не просто тихий, а філософсько-таємничий, мистичний. Звати його Вано Крюгер. Вітаю. Вітаю. З Новим роком, до речі. Дякую, навзаєм. Навзаєм. Всіх вітаємо. Забігаючи наперед, справжній Новий рік у вересні. Не втомлюся це підкреслити. Я думаю, ми про це поговоримо. Само собою. Там. Я не дарма розпочав передачу «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM» з Івана Федоровича, з твору Івана Федоровича Драча, адже, наскільки мені відомо, ти товаришував і майже дружив з ним. Так, це мій старший друг і вчитель. Та. Світла йому пам'ять. Так. От якраз Фейсбук, до речі, нагадує про те, що от кілька років тому мені надіслали світлину, найкращу нашу зимсвітлину з нашого спільного вояжу в Кропивницький. От я якраз про цю світлину хотів запитати. Розкажи, будь ласка, що було в цьому Центральноукраїнському державному педагогічному університеті? Це, до речі, знову ж таки, вересень. Фестиваль «Вересневі самоцвіти», який взагалі-то відбувається під Кропивницьким. Але от в межах цього фестивалю нас запросив з Іваном Федоровичем Олександр Косенко, поет з Кропивницького чи з Одеси, дивлячись, як сказати. І от у нас був такий вояж. Ми їздили разом місцями Євгена Маленюка. Іван Федорович пригадував про своє спілкування з ним, коли він був в Штатах, в Нью-Йорку. Ми там сиділи, відпочивали на березі Синюхи. Іван Федорович згадував слова Євгена Маленька про те, що за один день над Синюхою він віддав би рік у Нью-Йорку. Ну і так, і в нас був виступ в Центральноукраїнському педагогічному університеті імені Володимира Винниченка спільний. І, власне, оця фото, про яку нагадує Фейсбук, це фото звідти. Там. Саме з університету імені Винниченка. Якщо ви давали лекцію, да? Це лекція ж була в університеті своєрідна? Розмова, читали вірші, отак. Угу. Багато людей прийшло до вас? Це, як я зрозумів, була одна з найбільших аудиторій і заповнена вщерть. Скажи мені, будь ласка, твої враження від побаченого, мається на увазі людей, які слухали, що ти відчув, наскільки це цікаво було? Звісно, що якщо багато прийшло, прийшли подивитись на легенду в першу чергу, це зрозуміло. Так, так, так. Але ну, власне, коли постало запитання від залу, а хто з молодших, от Іван Федорович так кладе мені руку на плечі, каже, а ось Вано Крюгер, і доходить моя черга, я, власне, свою чергу передав Івану Федоровичу, оскільки все ж таки це його вечір в першу чергу був. А у мене мала бути там буквально через тиждень окрема презентація, чи через два тижні, я вже не пам'ятаю, в Кропивницькому, так що я все одно там виступав потім, а тоді своє слово я передав Івану Федоровичу. А що я відчув? Все ж таки, ну, нас приймав в Центральноукраїнському педагогічному університеті Григорій Клочик, і от дуже добре все ж таки, що, скажімо так, все ж таки шкільна програма, університетська програма, радянський канон. Іноді вони мають не те, що достойних персонажів, іноді вони мають найкращих навіть в собі. Та і безумовно, це от один з цих найкращих, а може взагалі найкращий. Ну, один з двох поруч з Павлом Григоровичем Тичиною, якщо там згадувати мій канон персональний.
то це, безумовно, Іван Федорович Жидрач. Що ти думаєш з приводу такого відомого, достатньо критичного вислову або думки з приводу творчості Драча? Мовляв, молодий Драч – це було щось, а з часом він втратив там творчу цінність. Його твори. Ну окей, та так само, як і молодий Тичин, як і молоді більшість поетів, насправді. Та. В більшості поетів цікаві їхні ранні вірші. Це майже загальне правило. Воно не тотальне, не всеохопне, тотальних всеохопних правил взагалі без винятків мало або навіть майже немає. Та. Але, скажімо так, от якби Іван Федорович раптом перестав писати, да, чи потрапив би він в шкільну університетську програму, в радянський канон, в мій канон, потім в результаті, і чи знали б ми його тепер і молодого теж, його найкращі твори? Конкретно, на мій смак, до речі, найкращі твори Івана Федоровича – це, безумовно, поема «Ніж у сонці», якою він гучно дебютував 61-го року. Але це не тільки «Ніж у сонці», це також і «Чорнобильська Мадонна», це вже середній Драч, це не ранній Драч. Так. Тобто тут, як бачимо, це правило, знову ж таки, не тільки ранній Драч в найкращій. Ну, якщо не помиляюсь, до речі, «Чорнобильську Мадонну» в шкільній програмі частково торкаються. Так, якби все так. Там неможливо охопити. Ну, я взагалі-то прихильник читати повністю в своїй книзі «Розчахта квітка» про канон поезії. Я цитую вірші за змогою повністю. От Олегові Лишезі дуже подобалось, що я так роблю, цитую вірші повністю. Есей про нього відкриває цю книгу. Зрозуміло, що самого Олега я не цитую повністю, бо там все ж таки це міні-поеми, а от Івана Федоровича я цитую вірші повністю. Ну, зрозуміло, що «Ніж у сонці» там тільки уривок, «Чорнобильську Мадонну» я згадую, але от інші вірші, теж найкращі вірші Івана Федоровича, я цитую повністю, я ще зачитаю їх. І тут, на завершення цього блоку розмислу, я скажу таке. Все ж таки, будь-який поет залишається найкращими віршами. І це вже справа читача. Хто вибирає найкращі вірші, а хто вибирає найгірші? І це вже свідчить не про автора, це свідчить про читача. І ці всі фейсбучні моралісти, які пишуть про те, що Іван Федорович пізній, це не той Іван Федорович, це радше свідчить про них, що їм немає жодним чином як самоствердитися, окрім як спробувати кинутись лайном в недосяжну для них фігуру. Це стосується не тільки Івана Драча, це стосується і Павла Тичини, і Максима Рильського, і Миколи Бажана, власне, от радянський канон наших найперших першокласних поетів, претендентів на Нобелівську премію, тих поетів, які чимось заявляють про себе, про українську мову назовні. Ну, на мою думку, взагалі, всі молоді в будь-якій галузі в молодий вік створюють найцікавіше, в принципі, да, в більшості. Ну, це загальне правило, так. Або майже загальне правило. Я ж кажу, у Івана Федоровича є ще «Чорнобильська Мадонна», так. Все ж таки. Так. Ну, якщо ми вже заговорили за цитати віршів, за вірші, то я думаю, якраз час послухати, поки ми молоді, час послухати твої твори. Ага, мої, власне, так? Так, саме твої твори. Так, ну якщо ми заговорили про канон, то нехай буде вірш присвячений Михайлу Григорову, теж моєму другу і вчителю, теж, як на мене, одному з наших найкращих поетів. Про нього теж є есей в моїй книзі «Розчахнута квітка», як і про Івана Драча, як і про Олега Лишегу. Єдине, що есей про Михайла Григорова, він складається тільки з двох слів назви і з пороженої сторінки. Та? Але ця назва есею, це і є «Розчахнута квітка», назва есею про Михайла Григорова з пороженою сторінкою, яка дала назву книзі. Отже, «Рельєфи Ерец Ізраїль» присвячується Михайлу Григорову. «Сонце світить золотими і жовтими променями. Адонай, Адонай, Адонай! Панцир мокриці, крутись, наймудріша скомах, крутись в безодній колодязі неба. Ніхто так не хоче, щоб ти розгорнулась, як я цього хочу. Ніхто так не хоче тебе прочитати, сувій твій гірський і небесний, як я цього хочу. Крутись, наймудріша скомах, крутись, знаєш і свідчиш. День змінює ніч, ніч змінює день. Сонце світить золотими і жовтими променями, місяць білим і світлим, як кість, з якої все почалося». Руки кедрові, татуйовані болем, жуки їх не ранять, бо жили відмерли. Багатоніжка оперізує кедрове дерево шовковим поясом. У неї так багато членників, у неї так багато ніг, у неї так багато очей. Вона така довга, що коли б була цим сувоєм, день не настав. Вона така довга, що їй вже немає чого боятися.
Кедр розкривається мокрицею. У нього так багато члеників, у нього так багато ніг, у нього так багато очей. Адонай, Адонай, Адонай! Сонце світить золотими і жовтими променями. Кедри ростуть, щоб втекти від когіння, позбутися тліну землі. Марна справа, бо проклята доля дерев. Хоч і здіньте руки їхні в молінні, німому як крик, випалений щойно землі. Кедри не квітнуть. Квіти кедрові, не квіти, ви помрете і впадете насінням. В польоті зануритись в землю, щоб прорости і здіняти знову руки в молінні, німому як крик, випалений щойно землі. Куди ж ти ростеш? Квітко боса, кедрова не квітко, крім землі тебе вже ніхто і ніде не чекає. Ерец Ізраїль, рельєфи жони, груди, стегна, живіт, твій наречений і син забуває про ямку на верхній губі, там, де торкнувся вогонь, забуває, що ідеальна форма краплина. А от на твою думку, от, якраз Новий рік в вересні, та? Це новорічний вірш, але та про справжній Новий рік. Та. Ну, слухай, якщо вже про Новий рік в вересні, давай розкажемо, чому слов'яни святкували Новий рік в вересні? Ну, я трохи не тем маю на увазі. Все ж таки я відсилаю до юдейської традиції, і там якраз от Новий рік збігається приблизно з моїм днем народження. Ну, тут не вересень, тут осінь була. Так, осінь. Так. Ну, зрозуміло, коли вже, тобто, обжинки, і це загально, тобто, агропромисловий цикл, ця міфологія, коли вже є врожай, природа вмирає, вона вмирає для того, щоб відродитись. От і питання, коли розпочинати цей відлік, тут можна його відпочинати, або коли земля починає відроджуватись, тобто з березня, так, з весни, або коли земля вмирає. Ну, власне, всі архаїчні міфології, вони на цьому і побудовані. Агропромислові, підкреслюю, бо це, власне, це цикли життя. Якщо ці цикли не відслідковувати, просто не виживеш. От це все звідти росте. Звідти ж і кельтська міфологія, звідти ж і Самайн, звідти ж і Більтайн. Тобто все вмирає, все відроджується. І так постійно цикл там. Скажи, чим вірш відрізняється від Рими, просто Рими, просто римованої? Про це є окрема примітка в книзі «Рощат та квітка», в есеї, присвяченому Еммі Андієвській. Тут важливо розрізняти форми і техніки поезії, бо зазвичай навіть літературознавці це дуже плутають. Що таке форма поезії? Форма, одне з значень латинського слова форма – це краса. Форми поезії – це метафори, це симфори, це образи. Це форми поезії. Відповідно, тобто, якщо є метафори, симфори, образи – це поезія. Якщо немає метафор, симфор, образів – це не поезія. Це не залежить від того, чи це силаботоніка, чи це білий вірш, чи це верлібр, чи це сонет. Оце все, що я перелічив, тобто як це записано, грубо кажучи, з римою чи без, це все техніки поезії, це спектр, тобто от від силаботоніки до вірша в прозі. І відповідно, тобто будь-що написано тільки технікою поезії, воно може бути як поезією, так і не поезією, я ж кажу. От, а от те, що має метафори, образи, симфори, оце є поезія. Повторюся, те, що не має цього, це не є поезією, навіть якщо воно записано сонетом. Ну, якщо ти дружив з Іваном Федоровичем, я знаю, що ти навіть зідзвонювався, він тобі дзвонив. Ну, це сумна така щемка мить. Іван Федорович ніколи не заповнював телефонну книгу свого мобільного телефону. Тобто він не знав? Так. Тобто зазвичай дзвонили йому. От, і я дзвонив йому завжди. От, єдиний раз, коли він мені подзвонив, це от він лежав в феофанії, він мені дзвонить, я здивувався. От Іван Федорович дзвонить мені, щось екстраординарна ситуація, однозначно. І цей. І він каже так, що от, Іване, я у феофанії. Я
то можна вас провідати, до вас пускають. Він каже, мене тягають по лікарях, давай через тиждень. Я кажу, добре, ви дужите, Іване Федоровичу. І проходить рівно тиждень, абсолютно рівно, день у день. Я прокидаюсь з думки, що треба подзвонити Івану Федоровичу, зайти його провідати вже нарешті. Залажу Фейсбук, бачу його світлини в стрічці і все одразу розумію. Так, тобто це, йому... це була коротка розмова у вас, так? Да? Так, це фактично, це він дзвонив прощатися зі мною. Взагалі, про що ви з ним спілкувались, коли разом були, товаришували? Та про поезію, про його поїздку в Нью-Йорк, про його дружбу з шістдесятниками, з Беллою Ахмадуліною, про його напружені стосунки з Дмитром Васильовичем Павличком. Ну, там, я розкажу, там теж така весела історія в дусі Івана Федоровича. Ну, і в дусі Дмитра Васильовича теж. Так. От, про те, як вони засновували новий рух, обмовка за Фройдом, народний рух, тоді ще за перебудову в спілці, яка ще не була тоді Національною спілкою письменників України, про роль Бориса Ілліча Олійника, теж йому світлопам'ять, який спочатку був разом з ними, потім відійшов окремо. Про роль Мушкетика теж світло йому пам'ять, який намагався то спочатку теж бути разом, то потім теж відійшов. Ну, тобто розмов насправді було багато. Іван Федорович... Якою він був людиною? Веселий, життєрадісний, з прекрасним почуттям гумору. Тобто один з найкращих наших поетів. Тобто він не тримав палець у скроні і думав? Ні. Це занадто нудно було б. Та. От, власне, і ця історія, яку я хочу розповісти. Але це один з образів поетів. Ну, це школярський такий канон, який навіть не стільки радянський, скільки там пізньо просвітницько-класицистський, та ще з 19 століття, коли обов'язково має бути щось таке сумне, задумане. От приблизно як Тарас Шевченко намалював один з своїх автопортретів, так він і увійшов в канон, і вже це просто непозбувне, це ніяк уже не зняти. Та? От Олександр Грехов намагався зняти, мало його там ультраправі не засудили до страти в Фейсбуці, знову ж таки. І про це теж є цей в речах той квітці. Але повертаючись до Івана Федоровича, ця історія просто дуже свідчить, як на мене, дуже показова про те, от власне, який він. Це там, умовно кажучи, там зібрання там патріотичних сил ветеранів народного руху. Ну, це не суто ветерани народного руху, взагалі, скажімо так, тобто зібрались ті, хто от починали тоді, зібрались молодші, це було в Центральній Раді, і звісно, що Іван Федорович, що Дмитро Васильович виступають одним із перших, спочатку був Дмитро Васильович, і він таку полум'яну промову, яку він виголошував там ще от на початках народного руху України за перебудову тоді ще. Там, що нам, патріотичним силам, треба єднатися, все серйозно, отак от трибун полум'яний. Mm-hmm. І аплодисменти, овації, він сходить з трибуни, наступним виступає Іван Федорович. Іван Федорович так виходить, каже, Дмитре, от ти кажеш, нам треба єднатися, то давай помиримося. А то от ми з Дмитром сусіди, а коли от він проходить на вулиці повз мене, то відвертається і не вітається. І зал регоче, і знову ж таки аплодисменти. Він зняв офіційну таку, да? Так, та. Він перший і єдиний, хто з всіх промовців зняв це. От знову ж таки, це до... Руйнуючі канони. Вичерпно свідчить про Івана Федоровича. Ну, власне, сильні ті, хто може собі дозволити бути... Ті, хто дійсно є по праву в каноні, вони можуть собі дозволити руйнувати канон. Так, безумовно. Ну, от давай зараз я, до речі, канон поета-філософа. Я тільки ще уточню, потім я перепитав Івана Федоровича вже приватно, чи вони помирились. Вони таки помирились, все добре. Та, тобто це вже до честі Дмитра Васильовича. Ну, чудово. Тож, пропоную послухати наступний твій вірш. Так. Під гаслом «Руйнуючі канони». «Руйнуючі канони»? Ну, тоді нехай це буде... А нехай тоді це буде вірш Дентра. З якої збірки, скажи? Це з книги «Цебер без дна». Вірш присвячується Поліні Лавровій. Це видавчиня, це засновник
видавництва «Лаурус», от, власне, яке видає мені мої есеї. «Решета квітка», як і попередня моя книга «Есеїв «Колеїчні слова культура», це видавництво «Лаурус». А це «Бербезна», як і друге видання моєї другої книги «Зіґі Фрейдинг-Тулху», це видавництво «Люта справа». Отже, вірш Дентра присвячується Поліні Лавровій. «Я розумію, навіщо шампанське і вишні. Проте чому канделябр в кабінеті? Цей свідок занадто багатьох вже тіней. Проте вогонь на свічах, це нігті на пальцях, це вогняні чоловічки в очах. Зебра вночі, згорнуті промені сонця, риски чорним по білому. Зебра вдень, згорнута темрява ночі, риски сонцем по чорному. Пам'ятаю вишню в гетьманськім саду, що оббирав я із другом, спиляли, а дерево того, хто взяв кору собі, наче шкіру, зеленіє і досі». Мені видалася зебра, це тварина абсолютно містична в даному випадку, вона на межі дня і ночі, і завдяки своїй містерії вона з'являється перед очима людей, насправді. Як і мої книги, та? От одна, власне, кольори моїх книг – біла, червона, чорна. Там. Дивись, у тебе написано «Поет, філософ, член пен-клубу». Я запитую, я кажу, член пен-клубу, філософ, есеїст, поет. От у тебе навпаки. А що для тебе важливіше? Пен-клуб, філософія чи поезія? Якщо вже на то пішло, це в мене в Фейсбуці англійською, там поет, філософ, пен-клуб, мембер. Тут цікаво те, що це там пі-пі-пі. Отак. Я вставив есеїст. Так. Ну, це знову ж таки, це техніка. Та? Есеї, трактати, це можна називати по-різному. Поезію і філософію я не протиставляв би ніколи, бо в своїх найвищих проявах поезія є філософією, а філософія є поезією. От, тому для мене це єдине. А з приводу пен-клубу? А пен-клуб для того, щоб було третє пі. Окей, зараз пен-клуб в Миколаєві, якщо не помиляюсь. Або представники там основні пен-клубу в Миколаєві. Ну, а я в Києві. А я зараз, відповідно, розповідаю про свої книги в тебе на передачі. Я вважаю, що це теж дуже суспільно корисно. Це круто. Пробачте. Так. А до речі, ти знаєш, що вони роблять в Миколаєві? Наскільки я розумію, чергова поїздка активу пен-клубу з, відповідно, лекторіям, виступами. Я бачив, вони місяць тому в Одесі були. Так. Ну, це є кілька таких програм в пен-клубі, коли і там трошки різний склад учасників. От вони є премія Шевельова за найкращу книгу есеїстики. Є, відповідно, міні-фестиваль «Дні есеїв». Це те, що в Києві відбувається традиційно. От, знову ж таки, відносно нещодавно це було вже. І є програма регіональних поїздок. І це дуже добре, тому що так чи інакше треба їздити в регіони. І не те, що навіть, а особливо в таких умовах, в яких зараз перебуває Україна, треба їздити в регіони і ближче до фронту, і далі до фронту. Все ж таки, має бути нормальність, не військова нормальність. Ну так. З приводу твоїх... Це і забезпечує, це дуже добра справа. З приводу твого мистецтва, безпосередньо того, що ти твориш, у тебе налічується 4 книги віршів. Чотири книги віршів і 2 есеї, правильно? І 2 книги есеїв, так. Ти вже сказав, де вони виходили. Так, це відповідно 2 видавництва. Ми так вирішили з Поліною Лавровою і Андрієм Гончаруком в трьох, там ми вирішили, що есеї я видаю у Поліни в Лаурусі, а вірші я видаю у Андрія в «Лютій справі». Андрій, до речі, зараз якраз от воює на фронті. Так. От я знаю, що в тебе є переклади. Так. Я от нещодавно лазив знову по твоїй сторінці в Фейсбуці і натрапив на переклад, здається, цього року, «Анвог». Від пана Мирослава Томика. Це чеською перекладом. Ні, це чеською. Це книга вийшла 2018 року в видавництві ФРА. Це переклад моєї першої книги вірші «Прощальний поцілунок Ілліча». А цього року ця ж сама книга, моя перша книга «Прощальний поцілунок Ілліча», вона вийшла в перекладі Богдана Задури у Любліні. Наскільки мов тебе перекладали вже?
Саме книги? Так. Ні, книги тільки чеська і польська, поки що. Ще. А що ще було? Які переклади? Ну, окремі вірші різними мовами. От, скажімо, цей вірш, який я зачитав щойно, Дентра, який присвячений Поліні Лавровій, його переклали французькою. І, відповідно, в одній з антології, яку уклала Мерлін Бертончині, яка вийшла, там тільки два поети з України, ну, власне, якщо так вже суворо казати, то з України тільки я, і ще є Василь Махно, який радше з Нью-Йорка, та? але ну теж, та? З Тернополя родом. От. Ну, а ти відчував, це ми вдвох представляємо українську поезію. Від перекладів, можливо, від читачів. Ну, скажімо так, та щодо чеського видання «Прощального писанку Ілліча» в перекладі Мірка Томика, коли книга тільки готувалася до друку, Мірик мені сказав таке, да, що якщо буде дві рецензії, це буде добре. Станом на зараз є 5 рецензій. Та? Тобто це чудово. І книги вже немає. Та? Книга розійшлася, це, можна сказати, успіх. Та? Причому рецензії виходили і в Чехії, і в Словаччині, там все ж таки спільний гуманітарний простір зберігається досі, навіть ВОК у них спільний, чехословацький досі. Один з моїх листів було опубліковано в чехословацькому ВОК з світлиною. Чехословацькому ВОК. Я ж кажу, воно зараз звучить трохи дивно. Спільний, так. Тим не менше, для чехів і словаків це нормально досі мати спільний ВОК на дві країни, на дві мови. Ось, отже, один з моїх листів опубліковано в чехословацькому ВОК, так само в перекладі Мірика Томика зі світлиною Валентина Кузана. Один з моїх віршів з книги «Граз зі Гіфрідинг Тулку» опубліковано теж в чехословацькому ВОК, що правда на сайті, а не в друкованому виданні як лист. От. Скажи, як відбулося? Як він вибрав саме цей вірш? Чи це наразі, чи ви сиділи тоді і спілкувалися, і ти запропонував? Цей вірш це саме я вибрав, тому що... Як відбуваються взагалі от такі передачі творів перекладачам і так далі? Ну, от як Іван Федорович, з якого ми розпочали, розповідав про зйомки, про свою участь в кінематографі, а він не лише великий поет геніальний, він і геніальний, відповідно, як це сказати, да? Кіносценарист, кіношник. Ось він розповідав, для того, щоб вийшло геніальне кіно, от має бути геніальний режисер, геніальний оператор і геніальний сценарист. Тобто, і щоб вони не пересварилися всі між собою. Та теж дуже важливо. Скажімо, він розповідав про зйомки «Тіней забутих предків». Офіційно він не є сценаристом «Тіней забутих предків» Параджанова. Сценаристом є Іван Чендей. Але тоді Іван Драч дуже багато чого визначив в цих зйомках. І от про це є в спогадах Юрія Ільянка, оператора. Про те, що фактично концептуально «Тіні забутих предків» визначив Іван Драч. Тобто це його заслуга. От, а сам Іван Федорович розповідав про те, як йому доводилось постійно мирити Сергія Параджанова і Юрія Ільянка, які довго не могли між собою знайти спільну мову. І кіно просто не знімалось, да, тому що вони шукали. Режисер і оператор, та Івану Федоровичу доводилось їх мирити постійно. Це дуже цікавий факт. Я про це не чув. Та, і так само з книгою. Тобто, це дуже складний процес видання книги, а тим паче видання книги в перекладі. Це от спочатку там будемо по пунктах. От видання книги. Тобто, книга це ж не тільки текст, це і фізичний носій так. Книга. Та? Тобто, це має бути дизайнер, має бути художник. От про це ми говорили з Валерієм Шевчуком. Кожному автору дуже важливо знайти свого художника. От у мене ці всі книги – це Юрій Барабаш молодший, внук Юрія Барабаша старшого, це Георгій Барабаш. Він дизайнер всіх моїх книг обкладинок. Крім цього, в Зігі Фрейдинг Тулху є ще малюнки Олекси Манна всередині. Це окремі малюнки, але вони дуже зафунгували з віршами, як на мене, і от Олекса Ман дозволив їх включити. От. А в «Цибрі без дна» є малюнки Діми Красного, і це саме ілюстрації до цієї книги. От вірші йому так полюбились, що він сказав, я намалюю от саме от малюнки до віршів. Ну, тут таке, оскільки це, знову ж таки, це поліграфія, то добре для поліграфії, коли тобто суцільний блок, і блок – це 32 малюнки. Отак.
А віршів 36, та? Тобто можна сказати, що десь воно приблизно. Тоді вибери один з 36. І ми з радістю послухаємо. Нехай буде тоді та третій. Тінктура. Сухарикові і всім причетним. Ася його сонця, не тагіль порцеляни, а чорний чавун, що розбився й промінням летить на стомлену землю. О, правда зміїна, о, кішки лжа, білосніжна, мов смерть. Біла кішка, голодна чаша, біла кішка не може інакше солодко їсти і м'яко спати, не віддавати ж їй хлопчика із золота в солдати. Навіть сонця човун, розбите на друзки, що промінням летить на стомлену землю, свідчить. Сонце не деко, а таця, глава ця відтята лежить і кривавить світлом, що гусне, мов мед. Ті краплини з розбитої таці, що спадають на мармур, є отрута зміїна. У хлопців змії ростуть, і змії голодні. Ми голі були, і були ми щасливі. О, правда зміїна, о, кішки лжа! Білосніжна, мов смерть. Біла кішка, голодна чаша, біла кішка не може інакше солодко їсти і м'яко спати, не віддавати ж їй хлопчика із золота в солдати. О, правда зміїна, о, кішки лжа, білосніжна, мов смерть. Лиш краплини, лиш кров, лиш отрута зміїна, чорний сонця чавун переплавлять на злато. Знає змій, що крізь сонце пройти є народитися ще раз. Продовжуючи тему видавництв і видавничої справи, у мене питання, а чи бере на себе видавництво функцію промоутингового агентства? Безумовно, якщо це хороше видавництво, бере, це справа видавництва не тільки автора і навіть не в першу чергу автора, м'яко кажучи, тому в мене немає питань і претензій ані до видавництва «Ларус», ані до видавництва «Люта справа». Але це мені дуже пощастило з видавництвами. Я знаю, що це радше приємні винятки. Угу. Тобто, зазвичай, ситуація гірша. Ну, от я звичайна людина, яка іноді цікавиться віршами, поезією. І у мене на слуху, звісно, Андрухович. У мене на слуху пані Ліна Костенко, у мене на слуху Жадан. І поки я не поринув в світ української поезії, я не знав цікавих представників її. Що ти можеш сказати на це? Мені здається, що тут відсутня важлива така шоу-бізнес-складова. Я зацитую синоптичне Євангеліє. Багато кликаних, але мало обраних. От, знову ж таки, загальне правило, з якого майже немає винятків, про те, що якщо щось дуже шумне, крикливе, доступне всім, то цікаве десь сховане. Ну, але ти не можеш сказати, що той самий Жадан – це просто щось смішне, крикливе? Не можеш? Ганс Крістіан Андерсен – великий романтик. Коли він пише свого «Голого короля», от, і про цього хлопчика, який відкриває натовпу очі, то на практиці натовп цього хлопчика люто роздере на шмаття, як Жанна Батиста Гренує у «Пати Казюськін». Да. Тут таке, просто кожен критик має бути конгеніальним тому, про кого він пише. Є багато критиків, які розкажуть про Сергія Жадана. Є безліч бібліотекарок, шкільних вчительок в будь-якому районі, СМТ, школі, які розкажуть про Ліну Костенко. І характерно, що кожна буде розповідати одне й те саме. Відповідно, чого я маю цим займатися? Тоді я пропоную зайнятися твоїми трьома поетами, яких ти приніс сьогодні почитати. Поговоримо трохи і про них, ти ж розкажеш про них, чому вибрав ці вірші, точніше. І почнемо. Хто перший?
Для початку я розповім ще про свою цю книгу, з якої я зараз буду читати. Це книга про канон української поезії, про моїх найлюбіших поетів, найважливіших для мене. Власне, про те, от, про тих, хто є поетами з великої літери, про тих, які треба читати, про те, тих авторів, які от взагалі своїм існуванням виправдовують українську мову перед Всесвітом, перед Судом Божим. Це 10 імен. Зрозуміло, що канон не вичерпується мій тільки 10 іменами. Я вже називав Максима Рейського, Миколу Бажана. Я можу ще назвати Богдана Рубчака, Патрицію, Килину Вірвовк. Але це, от, це якби мені треба було укласти 15, скажімо. Mm-hmm. Я уклав 10, і я після них поставив 3 крапки. Тобто, про те, що це не вичерпний список, він продовжується далі. Отже, ці 10 імен, які становлять канон української поезії. Це Олег Лишега, це Михайло Григорів, це Василь Голобородько, це Петро Мідянка, це Тарас Мельничук, це Василь Герасим'юк, це Емма Андієвська, це Павло Тичина, це Іван Драч і це Микола Воробйов. А я взагалі люблю їх більше, ніж себе, я читав би тільки їхні вірші винятково, але якщо вже така передача, то я обмежусь тут трьома, і я скажу, чому трьома. Перший вірш це буде, взагалі-то, наскільки я знаю, прийнято читати одного, але тобто, тут я попрошу привілей трьох, тому що саме коли ти мене буквально, от, по-перше, я одразу думав, от, кого я б читав, от, якщо б одного та, взяв. І це буде Петро Мідянка, його есей про нього називається «Петрос – вершина, Петрос – центр». Ось якраз він відкрився, вірш «Артемій Ведель». «Бреду степами, землонько кохана, блакитні хори спів, чи мине світ, але вітчизна, вишняки як рана, чи цій землі співати вже не слід». Весь вік збирати житні околоти, до віку порпатись у гноїщі в гіллі, я гомоном козацької голоти, перемузичу царських скрипалів, впаду на струни, як тяжка задума, затисну посох у руках обох, і поділюсь веселістю і сумом, бо пісня – то мій справжній Бог, і божевілля – то не горня кара, лиш музика, лиш безконечна путь, простує ведель трактом, як примара, за ним незрячі лірники ідуть». Якраз, коли ти мене запрошував на цю передачу, я листувався з Петром Миколаєвичем. Це от. А перед тим... Ти говорив йому, згадував про те, що будеш читати його вірш? Ні, я це зараз я йому задзвоню, зроблю сюрприз, а потім, відповідно, скину посилання. А так. Чому ти вибрав саме його, саме цей? Ну, це один з моїх улюблених віршів у Петра Миколаєвича. Ось я його цитую в есеї про нього в своїй книзі «Рощах та квітка». Він у мене постійно крутиться так на язику про себе. Я його от повторюю, коли гуляю. До речі, хочу сказати, що книга есеїв Вано Крюгера «Розчахнута квітка», про неї так написано значить, в видавництві «Лаурус», що як тільки я прочитав, я захотів терміново бігти кудись і купляти її. Есей – це не художній жанр, і далеко не кожен зможе його подолати, скажімо. Разом з тим, я раджу всім все ж таки звернутися до магазинів, можливо, інтернет-магазинів, і почитати її. Ну, і це надзвичайно важливо, бо взагалі час скрутний загалом для видавців і видавництв, час скрутливий особливо, тому я закликаю купувати книги, і свої книги, і не тільки свої книги. Підтримуйте видавництва, дайте їм прожити, пережити цей час, а потім вам це повернеться. Бо дуже багато видавництв ризикують, якщо не закритися взагалі, то радикально зменшити асортимент і дуже довго ще нічого не видавати. Та? От, скажімо, а деякі видавництва вже й позакривалися, як видавництво «Либідь», до прикладу. Взагалі книга чи паперова книга чи інтернет? Ні, само собою паперова книга, та, тобто жодного онлайну. Це просто це не просто інший
інший носій, як там глиняна табличка, папірус, пергамент, тому що це все матеріальні артефакти, паперові книги, які тримають в руках. Тут принципово, тут відмінність не настільки принципова, а це саме відмінність медіуму, уже, тобто носій аналоговий чи онлайн, чи цифра. Та навіть мозок працює інакше. Абсолютно просто. Тому тільки паперова книга, я укладаю свою бібліотеку з любов'ю, в мене місця немає для книг. От. І я досі люблю читати саме паперові книги. От, і в видавництві «Старого Лева» зараз якраз готується до друку книга Василя Івановича Голобородька «Дозволені забави». І з моєю післямовою, яка теж є в цій книзі, і з ним я якраз говорив, зідзвонювався телефоном от буквально перед тим, як ти мені подзвонив. Тобто я паралельно листувався з Петром Миколаївичем і говорив з Василем Івановичем. І от щойно я поклав слухавку, там написав Петру Миколаївичу, як подзвонив ти і запросив мене. Тому другий вірш буде вірш Василя Голобородька з книги «Дозволені забави», яка от має вийти друком і вийде друком у видавництві «Старого Лева». Тобто це ексклюзив ми фактично зараз читаємо. Ще не виданий вірш. Перед презентацією, нехай це буде так. Скільки разів казав собі, не читай нічого про пташок, не приваблюй їх до себе, не підгодовуй їх, не бери у руки, які б вони красиві не були, як би вони гарно не співали, бо якийсь птах колись тебе знищить. Ось він наближається до мене, починає від'їдати пальці на руках, як черв'яків. Потім переходить до очей, випиває їх, як росу. Тоненькими пазурцями роздирає груди, виймає серце, як зернятко. Випиває кров, аж пір'я на грудях червоніє. Відчуваю, як я зникаю у птахові, розчиняюся у ньому безслідно. Про таке кажуть, жива смерть. Пропадає навіть моя пам'ять про птаха. Де я тепер? Що від мене залишилося? Тільки оцей вірш про те, як я необачно привабив птаха. От Василю Івановичу я теж подзвоню і скажу, що читав його вірш з нової книги. Йому буде приємно, тому що от мій друг, товариш барон Алекс Заклецький, чий день народження ми якраз нещодавно святкували, він мені розповідав, що він дав оцю мою книгу есеїв почитати одній дівчині, яка укладає словник кримської мови, ботанічний словник кримсько-татарський, те, що називається самоназва кримська мова кримці. І їй так сподобалося, як з іншого вірша Василя Івановича, що вона вирішила взяти їх як епіграф до цього словника. Я це Василю Івановичу якраз переказав в той день, коли ти мене запрошував, коли ми з ним говорили і листувалися з Петром Миколаївичем Мідянкою. І його це дуже втішило. Я думаю, що і це його теж втішить. Ну, якщо я вже казав, нехай від Василя Івановича тоді буде цей тут уривок. Чужина – це край, де забуваються назви відомих квітів. Як тебе звати? Мене звуть квіткою із шістьома жовтими пелюстками, до якої метелик летить, аж крильці червоніють, до якої бджола летить, аж гуде. От, а епіграф до словника, власне, будуть оці от рядки. Чужина – це край, де забуваються назви відомих квітів. Це Василь Іванович Голобородько, так само книга «Дозволені забави», яка має вийти і вийде в видавництві «Старого Лева» з моєю післямовою. І третій вірш. Ми розпочали з Івана Федоровича, світла йому пам'ять. У нас якраз святкові дні. Есей про Івана Федоровича, а це цей найдовший в цій книзі моїй «Розчахнута квітка». І він не тільки про Івана Федоровича, він і про Павла Григоровича Тичину. Тобто це от есей один на двох у них. А есей, а вірш Івана Федоровича буде такий святковий. «Мадонна стюардеса». «Тікай!» – шепнули льотчики. «Тікай!» І стюардеса, збуджена украй, пробігла в хвіст крізь гвалт і суєту. Чиєсь дитя, схопивши на люту. «Пропали всі!» З розбитого ж хвоста Мадонна вийшла, строга і проста, скривавлена ішла крізь сто смертей, дитя з небес тулила до грудей. Ще дівчина, і ще сама дитина, кирпатого вона тримала сина, і чула, як під синім піджаком нуртують юні груди молоком. Ридала, схлипувала, їй здаля, з Христом машину подала земля. В різдвяне планетарне торжество, то в дівчини було своє гіздво.
Це Іван Федорович Драч. А це був Вано Крюгер в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ 98 FM». Ми кажемо вам з Новим роком і бажаємо перемог. Дякую, на все добре. Дякую, на все. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київ-міста на Київ 98 FM.